Мешканці невеликих сіл, де працює лише фельдшер або ж немає медпідтримки взагалі, можуть звертатися за консультаціями до столичного спеціаліста – лікаря Дубровського. Про це він сам написав на своїй сторінці у соцмережі. Є списки консультуючих лікарів з телефонами всіх профілів. Вони готові допомагати у будь-який час. Телефон пана Дубровського для консультацій – 068 12 55 100. Також лікар приймає повідомлення у своєму телеграм-каналі. Про свій стан здоров'я просить писати завчасно, щоб попередити ускладнення.